Дякую. Повідомляю, що ми відновлюємо зачинення одного злочину, передбаченого частини 3 321 Кримінального кодексу України, за кримінальним ознаком на заволодіння чужим майном, шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем за рік перевірки змови групи осіб, 17 злочинів, передбачених частини 3 статті 191 Кримінального кодексу України, за кримінальним ознаком на заволодіння чужим майном, шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем за попередньою змовою групи осіб, вчинено повторно. Та 18 злочинів, передбачених частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України, за кваліфікуючим ознаком складання службової особи з відомо неправдивих офіційних документів. Вручаю підозрюваного клопотання про застосування відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відповідні відомості на клопотання